Два роки слухань і жодного результату. У Переяславі-Хмельницькому ніяк не можуть закінчити суд у справі Кирила Тлявова. Я нагадаю, 31 травня його смертельно поранили п'яні поліцейські, які розважалися зі зброєю. Родичі хлопчика непокоються, що винуватці так і не отримують належного покарання. І сьогодні, напередодні других роковин трагедії, відбулося чергове судове засідання. Все бачив Руслан Сміщук. Перед початком суду в залу вкочують доказ – прострелене колесо. Результати його дослідження вкрай важливі для встановлення винуватців. Але експерти на засідання приїхати не змогли. Мовляв, у державних криміналістів із Києва нема грошей на відрядження. Тож заплановані експерименти, допит експертів переносять. Одне місце постановив припинити допит експертів в судовому засіданні і відкласти їхній допит як експертів в приміщенні Переяслав-Хмельницького міськрайонного суду Київської області о 10 годині 8 червня цього року. Далі переобрання запобіжних заходів. Для колишнього поліцейського Володимира Петровця та цивільного Дмитра Кривошеї, які зараз на волі на особистому зобов'язані підписці про невиїзд по-старому, захід продовжують на 2 місяці. А ось із третім обвинуваченим експоліцейським Іваном Приходьком усе складніше. Він під арештом і відмовляється отримати необхідні процесуальні документи. Я також взяв у суду дозвіл, складив в СІЗО до Приходька Івана Олеговича, запропонувавши йому отримати копію клопотання про продовження строку тримання під вартою, на що винувачений Приходько відмовився, про це також складено акт. Без цього суд не може чи не хоче розглядати клопотання про продовження тримання під вартою. Саме Івана Приходька обвинувачення називає тим, хто зробив фатальний постріл. Зараз він перебуває під арештом і, користуючись своїм правом, на суд виходить по відеозв'язку із СІЗО. Особисто приїжджати відмовляється. Ваша честь, прикурений прокурор систематично порушує мої права. Не можу пояснити елементарно, не можу мої права пояснити. Я запропонував йому предложити, здійсніть, будь ласка, мені змініть мої права та роздаємте мене клопотання. Я маю палку, телевізор, я не бачу, що ви там понаписували. Тут уже не витримують нерви в бабусі загиблого хлопчика. Таке відбувається вже не вперше. Як тільки приходить термін запобіжних заходів, цей цирк влаштовується на протязі 1,5 року, уже 30-й раз. Та в тебе б совість би була, завтра по дитині 2 роки, а ти знову тут цирк устроюєш. Сидів би, мовчав мовчки. Людям з ким немає ні совісті, нічого. Тобі треба 30 раз роздесняти твої права. Врешті суддя Олександр Рева домагається того, щоб завтра захисник Приходька та прокурор таки вручили обвинуваченому в СІЗО необхідні документи. Сам захисник запевняє, його клієнта просто назначили винним. Немов доказів того, що саме він вчинив фатальний постріл, у слідства нема. Приходько, він нічим не відрізняється від решти трьох із тих, хто стріляв. Нічим. Це ще треба... Так вони пояснювали, так стріляли по блянкам, бляшанкам і все. Але ж ви розумієте, один труп, одна куля. Її не можна трьом. Ну не можна, ви розумієте. Це як ото он красиву дівчину поцілував, то тільки один. А ви тут не при чому. Так і це. Як наслідок, розгляд переобрання запобіжного заходу перенесли на 7 червня. А це гранична дата. Вони всякими силами стараються затягувати, зривати судовий процес. Ну, це просто, це постійно іменно в той день, коли виходить, що треба продовжувати його термін запобіжних дій. Оце таке. Це воно ще почалось з осені і тільки іменно цей день підходить. Вони сьогодні зірвали, можна сказати, цей, щоб відбувся судовий день іменно по запобіжних. Тобто 7 число понеділок – це останній термін. Якщо після цього засідання суд не обере нового запобіжного заходу, обвинувачений вийде на волю. Саме цього їм і треба було, впевнена бабуся вбитої дитини. Руслан Сміщук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».